друге життя для прочитаних книг. В Кропивницькому активісти вирішили зібрати літературу, яка вийшла з ужитку. Книги виставлять на продаж, щоб знайти їм нових власників, а за отримані кошти пожертвувати на реставрацію старовинної дерев'яної церкви в селі Ятрань. Скільки книг вже назбирали активісти, знає Володимир Іванченко. Пані Наталя – затята шанувальниця літератури. День без книги, запевняє жінка, то марна трата часу. Тож, коли є нагода, читає скрізь. На роботі, вдома і навіть у громадському транспорті. Каже, цікава книга знімає втому немов рукою. Я дуже люблю читати з дитинства, з самого малку. На жаль, часу не так багато, як хотілося б, але це завжди такий релакс. Якщо хочеться відпочити, я беру книгу. У домашній бібліотеці пані Наталі близько сотні книжок. Наприклад, цей кулінарний бестселер зачитала до дірок. Усі рецепти вивчила на пам'ять, а щоб книга не пилилася у шафі, вирішила віддати її на благодійність. Мені ця книга подобається тим, що вона при всій своїй такої подарунковості, ексклюзивності, вона зроблена професійно, дуже тепло, з гарними фото. Я думаю, що ця книга, якщо її хтось придбає, її послугує ще не один рік і буде в задоволення. Вікторія – ініціаторка благодійної акції. Розповідає, пропозицію поділитися непотрібними книжками розмістила в соцмережі. Реакція людей не забарилася. Лишень за перший тиждень містяни передали понад півсотні штук. Можна приносити будь-які книжки, які у вас є вдома. Головне, щоб вони були не порвані, тобто з початком, з кінцем, з серединою, щоб вони були не залиті водою або щось. А так тематика, формат, мова не має значення. Українською, російською, англійською, польською, дитячі, дорослі, наукові, художні, будь-які. Організатори акції стверджують, зібрані книги продаватимуть за демократичними цінами. Кожна коштуватиме не дорожче 50 гривень. Виручені гроші перерахують на реставрацію старовинної дерев'яної церкви у селі Ятрань, якій вже понад 200 років. Нині вона в занедбаному стані. Капітального ремонту потребують дах, вікна та двері. Влада порятунком храму не надто переймається, бідкаються місцеві. Тому гроші на ремонт почали шукати самотужки і заручилися підтримкою активістів. Я хочу, щоб він був відроджений, щоб сюди приїжджали люди, щоб вони дивилися і спостерігали цю красу, цю неймовірну атмосферу цього церкви. Коли ти заходиш сюди, і тут таке намолене місце, я вважаю, що наша Пречищенська церква, якій більше 200 років, має бути збережена. Благодійний книжковий ярмарок відбудеться 15 травня. Книги, які не продадуть, організатори передадуть сільській бібліотеці. Літературу, яка книгозбірні не підійде, запропонують хоспісам або віддадуть на переробку. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».